музика нашого краю. Програми АТІ. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь Галкліп. Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». На сцені Тернопільської філармонії відбулось мистецьке дійство «Соломія Крушельницька» за мотивами п'єси Богдана Мельничука та Івана Ляховського. Заслужений діяч мистецтва України Богдан Мельничук сьогодні у Галкліпі, а фрагменти дійства вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Мої вітання на дуже гарній програмі «Галкліп» і всім глядачам каналу ТВ4. Отже, Соломія Крушельницька, знаєте, в неї справді ця п'єса цікава, п'єса цього дійства, цікава історія. Ну, цікава тим, що цікаве життя Соломії. І от навколо цього образу, я як драматург, скажімо, як дослідник, як краєзнавець, десь так років 20, якщо не більше, броджу, ходжу і підступаюся з усіх боків. Перша спроба була в 95-му році. Тоді в нашому театрі, тепер вже академічному, імені Шевченка, Іван Ляховський, наш заслужений артист, поставив виставу «Соломія Крушельницька» за п'єсою про цю співачку. Задум був такий, скажімо, ми десь до певної міри наслідували театр Заньковецької, львівський, у яких візитною карткою була вистава «Марія Заньковецька». І хотілося мати таку візитну картку в нашому Тернопільському театрі. І тривали довгі, такі не зовсім прості переговори з тодішнім художнім керівником світлої пам'яті Михайлом Якубовичем Форгалем, якою ж має бути ця вистава. І коли я вже ближче вник у той матеріал, який треба було на сцені показати, виявився певний парадокс на основі цього, чого вже були і суперечки з Форгалем, скажімо, і несприйняття цього матеріалу, бо, незважаючи на все багатогранне життя, творче життя Соломії Крушельницької, у неї не було любовних пригод. Ну, що це значить, що таке хотілося б глядати, що йде, дивитися. Ага, каже Форгель, ну а дайте мені якусь таку сценку, знаєте, щоб вона десь хтось з ким з нею, а хто з нею.
Ну і я перерив масу документів. Тоді ще був живий найбільший, я вважаю, знавець життя Соломії, і він, власне, її відкрив. Я широкого загалу видавши двотомник Михайло Головащенко, київський музикознавець. У нього там потім були конфлікти з Валерією Горблевською. Це вже окрема тема, колись, може, повернемося до цієї теми, яка видала роман на основі його документів. От, і Михайло Головащенко постійно консультував мене, я там допитувався у нього, незважаючи на ті документи, які він опублікував, на ці рецензії, на ці переклади з італійською і так далі. От, ну, шукали того конфлікту, що, ну, може, і справді якийсь любовний конфлікт. І виявляється, що у неї закохувалися, а вона закохувалася, була закохана, залюблена в оперу, вона була залюблена в українську пісню. У неї не було цих дешевих пригод, знаєте, як зараз у наших сучасних естрадних артистів, коли дивиться світське життя, хто з ким, де, скільки, як, що. Ну, це була зовсім інша людина. Вона, коли читаєш «Іскрене листування» з Павликом, то, знаєш, хочеться встати при цьому читанні, тому що це справжня українська душа, бореться за українську ідею. Павлик формував її, світогляд Соломії Крушеницької. І коли ми вже, коли кажуть, вже всі аргументи Форгель вичерпав, він таки погодився на цю виставу, у якій не буде любовного трикутника. Хоча, кажу, у неї закохувалися. Вона відповідала взаємістю сцені, Соломія Крушеницька. Геніальна. Ну і в театрі, в принципі, був блискучий акторський ансамбль. Ми шукали виконавицю, яка тоді шукала ще виконавицю, яка б могла б зіграти повністю, скажімо, роль Соломії із співом, із драматургічним матеріалом. І такої не було, і потім ми зрозуміли, що і не могло б бути, бо це треба бути таким самим генієм, як Соломія, або хоча б трошки. Ми знайшли такий хід чисто театральний, співає одна актриса, грає роль друга актриса, а маленьку Соломію грає третя актриса, грала Оленка Сладан, тоді ще маленька дівчинка, зараз вона одна з провідних актрис нашого театру. Драматично Соломію грала Люба Ластівка, грала, я вважаю, бездоганно і дуже цікаво. Ну і співала Світлана Декар. Світлана Декар, яка до якої Тернопіль поставиться, знаєте, так, як мачуха ставиться до прийомної дочки, тому що я вважаю, що їй треба було будь-що втримати в Тернополі. Вона зараз співає, вже 12 років співає у Новому Саді в опері в Сербії. Співає вона 8 мовами, має в репертуарі понад 50 арій різних провідних опер. От, а Тернополя вона виявилася непотрібною, вона не мала де жити, їй не було навіть чим на кого дитину залишити, дворець на виставу. Хоча там в неї такі були, умовно кажучи, дзвонки, вона виходила, співала, коли дійство до цього підводило, то я побачив, як Тернопіль любить оперу. Знаєте, тому що кожен її вставний цей номер, сольний номер, демонстрація співу а-ля Соломія Крушеницька, ну, в залі були овації, сприймали чудесно. Ну а потім вона виїхала, Світлана, виконавиці немає, Люби Ластівка теж виїхала, от вистава розпалася. Ну, але ця ідея, що Тернопіль мусить знати про Соломію більше, ми маємо чудесний пам'ятник. Честь і хвала Марті Михайлівні Подкович, яка відстояла цей пам'ятник. Честь і хвала тим, хто поміг фінансово. Але наскільки я спілкуюся з людьми, і школи, і вищі навчальні заклади, ну, ми знаємо, була Соломія Крушеницька. Знають, дітки знають, і не більше. Ще знаю музичне училище, воно ім'я Соломії Крушеницької. І слава Богу, що є такий директор філармонії народного артисту Ярослав Немішко, слава Богу, що є директор училища пан Михайло Рудзінський, який підтримує такі ідеї всі. Ми таку зробили творчу раду під орудою Марти Подкович, як музикознавця, як дипломатичної дуже жінки. Знаєте, в культурі дипломатія, мабуть, важить не менше, ніж на міжнародному рівні. Бо попробуй продиктуй комусь із іменитих, що він має ставити і так далі. Але і так, і всяк, і переконали, і все. І дійшли до висновку, що філармонія, маючи такий потужний склад, акторський, артистичний склад, точніше, чому б нам не спробувати зробити своєрідне дійство на філармонії із драматургічними елементами, і головне, із співом, тому що ми мусимо показати, що співала Соломія Крушеницька. І ось Лемішка відгукнувся на це позитивно. Знову ж таки, пощастило, що філармонія є такий гарний режисер, бо, ну, працювати з акторами дуже складно. З філармонійними, мабуть, ще складніше, ніж в драматичному театрі, бо там Мосійчук дає їм раду, авторитет, солідний режисер, там не попреш, як кажуть. А попробуй філармонію працювати з народними артистами, заслуженими артистами, коли режисер, просто режисер, немає того причепа, яке називається звання. Ну, але після довгих перемовин і теж дипломатичних ходів, Ганна Николайчук, я вважаю, що вона зробила маленький творчий подвиг,
на сцені філармонії, звести докупи стільки зірок на сцені і дати з ними раду, і щоб вони робили те, що каже режисер. Були певні труднощі, аж до фінансових. Знову ж таки, слава Богу, що нам допоміг екс-мер Тернополя Роман Заставний, який любить мистецтво, і театральне мистецтво, і філармонію любить. Бо йшлося просто про допомогу грошима, бо філармонія не має зайвих коштів на непередбачену виставу, скажімо. І ось ми зібрали такий гарний ансамбль. Роль, чисто драматургічну роль, виконувала Соломія, виконувала заслужена артистка України із драмтеатру Віра Самчук. Це була її, я б не сказав, що це була її давня мрія, тому що вона брала участь у композиціях про Соломію не одній, з Любов'ю Ізотовою. От, і вона десь морально доросла до Соломії, вона розуміла її душу, вона розуміла ці її листи Соломії, листи до неї. Тобто вона була на тій висоті духу, на якій була Соломія. Віра Самчук. І це їй блискуче вдалася роль. Я вважаю, що взагалі, якщо б це дійство, ця вистава йшла, а то вже залежить від багатьох факторів, зараз я до них повернуся, то це була б одна з кращих ролей Віри Самчук. Дорогий друже, хоч як мені ніколи, а мушу написати вам пару слів, бо то йдеться про вашу музикальну кар'єру і про те, що з неї повинно вийти. Дорогі листи, пане добродію Михайло, ви згадували мені, що вас ангажують до Праги, і що ви швидше підете до німецького театру в Празі. Я цього вам не радив і не раджу. Ідіть краще до чеського театру. Я навіть думаю, що вам найкраще треба було би піти до Києва і добре пройти Лисенківську школу української музики. Тоді б ви запанували світові, як співачка-українка за репертуаром і за тенденціями. У музиці ви сильні, а в самій українській справі я вам стану допомагати з усієї сили. Мені взагалі представляється ваша кар'єра так. Ви, з одного боку, мусите вславити українську музику та інтелігенцію в широкому світі. А з іншого боку, на кошти, здобуті вашим співом, поможе українській справі у нас, що ви вже й робите, українському жіноцтву і взагалі. І от для того всього ви мені найдорожчі. А ви ніколи не задумувались над тим, що сама доля дала вам ім'я легенду Соломія. Соломія. Своїм Богом даним соло ви маєте пронести славу нашої пісні і мистецтва у всьому світі. Вам і тільки вам належить це зробити. То ваше найголовніше соло в житті. Для дітородяді мільйони, а велика співачка Соломія Крушельницька одна. Є читець, є роль читця, який зводить докупи оці драматичні сцени, бо прийом побудови дійства цього – це ніби екскурс у життя. От Соломія на схилі літ озирається на пройдений шлях, і в її душі, в її споминах воскрешають оті найяскравіші епізоди. От то ми мусили ввести роль читця, і для мене було, знаєте, таким дуже приємною несподіванкою. Молодий, красивий хлопець вийшов, я думаю, ну, Що ж він зможе? Що ж я не був на репетиціях принципово, бо я не вважаю, що драматург повинен лізти в кухню режисера. Не етично, знаєте, якщо нормальний режисер, то чого ж там підказувати, сидіти і все. У нас були консультації поза репетиціями з пані Ганною Николайчук. Десь там щось їй не подобалося, щось мені не подобалося. Вона приходила до мене, я приходив до неї, але актори цього не знають, їм цього не треба знати. І раптом оцей Андрій Оленин прочитав. Молодий актор Андрій Оленин, який прочитав в ролі читця буквально кілька фраз, знаєте, мені мурашки по спині. Я одразу пригадав, знову ж таки, тодішніх заньківчан, Віталій Ростальний, який вже там на небесах, який свого часу був у Львові, потім його забрав Данченко до Києва. З його неповторним голосом, він вів програму «Рідна мова» по радіо всеукраїнську. Цей голос неможливо забути, і раптом цей молодий виконавець заговорив подібним голосом. Я не знаю, як в нього складеться його творча доля, але я б хотів, щоб вона склалася якнайкраще. Я йому так пророкував, візьму на себе таку сміливість, що
Якщо він не розгубить оцього таланту, якщо він його буде розвивати, то це буде дуже потужний актор. Щодо співу, то ми знову ж пішли тим варіантом, яким свого часу у драматичному театрі різну Соломію у різних вікових категоріях співали різні актриси. І в різних партіях, в оперних партіях, скажімо, співали одні виконавці, в народній пісні інші виконавці. Там є варіант з Мишугою, співав Ігор Гаврилюк. А щодо Соломії, то наймолодшою Соломією була Оксана Малецька, талант наш, який тернополяни дедалі більше люблять. Середущою, скажімо, Соломією була улюбленця тернопільської публіки, заслужена артистка Наталія Лемішка. Це овації, вона тільки виходить на сцену, це фантастика, як народ її сприймає, як народ її любить. Соломією наймудрішою, скажімо, найзрілішою була наша народна артистка України Любов Ізотова, яка блискуче знає репертуар Соломії, знає оперні її партії. І теж зал вітав її оплесками і проважав оплесками. Thank you.
дійство, яке буде показано завдяки компанії ТВ4 по телебаченню, дійство, яке викликало схвальні відгуки критиків, музикознавців. Я думаю, що мене бентежить, мене хвилює позиція освітньої галузі нашої. Тому що, якби я був директором школи, я дізнався, що от така річ була філармонія, така вистава. Ну, чому ми можемо тільки розказувати дітям про Соломію? Чому не завести дітей і не показати їм? Чому не взяти старшокласників і хай би подивилися? Чому наш потужний педінститут, я дуже поважаю його ректора. Я розумію, що йому руки не доходять, але в нього якісь помічники є, у ректора якісь є люди, які відповідають за так звану виховну роботу, говорячи радянськими мірками. Чому в них є факультет, в них є відповідні кафедри, чому не завести студентів взяти і на це дійство не показати їм? Бо потім ці педагоги вони ж роз'їдуться. Вони цей потрапить в одне село, цей в друге село, хоча вона не дуже не хоче їхати в село, але все-таки. То хоч буде мати оце зорове уявлення, слухове уявлення про те, що робила Соломія. Бо там і так, і пласт документів, і пласт листів. І головне, що ми чуємо ті народні пісні, ми чуємо ті оперні партії, які співала Соломія. Де ще це можна почути? Більше наша філармонія зараз, я вважаю, вона на піднесенні, і таких виконавців не кожна філармонія має. Тим більше, що, я кажу, три виконавці. Ну і я говорю з Ярославом Петровичем Ломішкою. Нема бажаючих, так щоб хтось згорів бажанням і так далі. Ну я думаю, що наступним етапом буде, щоб подивитися музучилище, бо дуже солідний Михайло Родзінський сказав, що я поведу все своє училище, на цю виставу покажу. Ну, може, ми якось ту інерцію пробудемо. Знаєте, я навіть пробував говорити з міськими керівниками, я почув таку унікальну відповідь, що в нас інші плани. Ну я розумію, ну які можуть бути інші плани щодо Соломії Крошенецької? Як це розуміти? От вона вже за себе не може заступитися, але якщо міського керівництва інші плани, ну, будемо дивитися дідя, будемо дивитися інші речі, от, і забудемо про високе мистецтво. От, але будемо оптимістами, все-таки це дійство відбулося, все-таки, як сказала Марта Подковець, що я вважаю, що це одна з візитівок Тернопільської філармонії, і принаймні ті, хто бачили, і ті, хто будуть бачити програму по ТВ4, честь і хвала ТВ4, яке все-таки помічає такі речі, от, вони ніколи не забудуть того живого образу Соломії і в слові, і в співі, і в майстерній грі акторів, і в виконанні співаків. Oh.
Сьогодні у «Галкліпі» ви переглянули фрагменти мистецького дійства Соломія Крушельницька за мотивами п'єси Богдана Мельничука та Івана Ляховського. Гостем «Галкліпу» був заслужений діяч мистецтв України Богдан Мельничук. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крахмальний. На все добре, мир вам та любов, люди, а головне – будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.